Проросійські бойовики на Донбасі обстріляли нещодавно відкритий пропускний пункт Майорську у зоні бойових дій. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Як стало відомо, обстріл стався перед світанком. Наразі пункт пропуску не працює. Напередодні бойовики обстріляли пункт пропуску Мар'їнка. Снаряди розірвалися за кількадесят метрів від людей. Загалом за минулу добу на Донбасі зафіксовано більше 70 обстрілів, повідомили у штабі антитерористичної операції.